Це Сергій та Максим. Вони керівники конкуруючих логістичних компаній. Сергій користується традиційними способами закупівель. Це не завжди швидко і дешево, зате, як він думає, це надійно. Максим же користується послугами компанії «Байпро», додатком, який оптимізує процеси закупівель. Уявімо ситуацію. У Сергія та Максима зламалася машина в дорозі. Водій Сергія подає заявку у відділ закупівель. Відділ закупівель подає відповідний запит своєму основному постачальнику. Постачальник перевіряє наявність запчастин на складі. Якщо дана позиція відсутня, доводиться чекати. До того ж, тормозні колодки у цього постачальника можуть бути дорожчими, ніж в середньому по ринку. Водій Максима у цей час самостійно робить заявку в додатку «Байпро». Максим погоджує її, і ця заявка автоматично потрапляє на тендер до всіх перевірених постачальників. Максим обирає найкращу пропозицію по ціні та термінам доставки, а постачальник надсилає товар напряму водієві, який може відслідковувати статус виконання цього запиту. Таким чином додаток «Байпро» дозволяє компанії Максима контролювати процес закупівель, обирати товари необхідної якості, отримувати замовлення на протязі 2 днів та економити до 10% коштів. Ви теж так хочете? Тоді заходьте на сайт «Байпро Тім» та заповнюйте форму. «Байпро» – ефективні закупівлі – це просто!